Громадські оголошення щоколи іде, спонсоровані чартерною фірмою бухгалтерів Чолкан & Степчук, Chartered Accountants and Business Advisors, delivering what counts. Торонтонський відділ УНО запрошує вас записати ваших дітей на Camp Sokil, що відбудеться від 3 до 23 липня на оселі УНО Sokil у Гакстон, Онтаріо. Це для дітей від 6 до 14 року життя. Реєстрацію можна полагодити в Українському культурному центрі УНО на 145 Evans Avenue в Торонті. Запрошуємо вас зареєструвати ваших дітей віку від 5 до 13 року життя на щоденний табір Camp Соняшник від 4 до 29 липня. Від понеділка до п'ятниці, від 8 години рано до 6 вечора. Діти навчаться українську культуру у веселий і розваговий спосіб. Реєстрація при Українському культурному центрі УНО при 145 Evans Avenue в Торонто. Запрошуємо вас на вечір джазу і латинської музики у Sunnyside Pavilion над озером Онтаріо. Співатиме Уляна. Кожної п'ятниці вечора о годині 7 вечора, почавши від 8 липня. Парафія святих Петра і Павла в Скарборо запрошує всіх на храмовий праздник в неділю 10 липня. О 10 годині ранку літургія, о 12 годині полудня обід і концерт із участю дуету «Кольори» та членів церковного хору. Квитки на обід по $20, $15 від дітей до 12 року життя можна замовити за числом 416-293-46-56 або купити при вході. У четвер, 14 липня, в 10 годині рано Микола Сук, відомий українсько-американський піаніст, і Джон Кінгстон, наратор, виконає для Дивіна комедія Данте і Ліста фантазія квазі-соната. Виступ відбудеться у Табарет Гол при університеті Отавському. Інститут імені Шептицького в Сейнт-Пол університеті в Отаві пропонує вам щорічні навчальні дні. Тема «Що правда, що фальшиве, що праве, що зле». Виклик для релятивізму сьогодні. За інформаціями просимо дзвонити до отця Вої Чичовського при 613-236-1393, екстеншн 2330. В інституті імені Шептицького східнохристиянських наук при університеті Сейнт-Пол в Отаві. Торонтонський відділ Конгресу українців Канади запрошує вас на святкування 20-ї річниці Незалежності України, що відбудеться в суботу 20 серпня в Centennial Park в Етобоку. В програмі в 9-й годині спортивні змагання, урочисте відкриття в 1-й, концерт в 2-й годині, нагородження переможців в 6-й, вечірня забава о годині 7-й і кінець забави в 11-й годині. За детальнішими інформаціями просимо звертатися на веб-сайт www.ucctoronto.ca. Братство колишніх вояків 1-ї української дивізії УНА, станиця Торонто повідомляє, що в 67-му річниці бою під Бродами буде відслужена соборна панахида за душі полеглих вояків, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність України. Панахида буде відслужена в четвер 21 липня о годині 7.30 вечора у Свято-Миколаївській церкві при вулиці Куін і Белвудс. Щорічний турнір гольфу та вечеря для допомоги українських греко-католицьких церков у містах Барі та Каваджа-Біч відбудеться в п'ятницю 29 липня в Highlands Course при Horseshoe Resort. Щоб зареєструватися або стати спонсором цього турніру, звертайтеся до членів комітету на так званий імейл b.bodnaruk@bellnet.ca. Відомий танцювальний ансамбль «Десна» в Торонто повідомляє про відкриття нової школи The Desna School of Ukrainian Dance. У вересні цього року під мистецьким керівництвом найкращих випускників школи Вірського Юрія і Люби Греко. Школа для дітей від 2 року життя і для дорослих. За дальшими інформаціями просимо звертатися на веб-сайт Десни www.desna.ca. Ювілейний комітет для відзначення 50-ліття заснування першої української католицької цілоденної школи Святого Йосифата в Торонті шукає за добродіями та фінансовими спонсорами. Прошу звертатися на телефон 416-235-1543. Отець Євтимій Волинський, студент, запрошує вас взяти участь у прощі до Люрду і Святої Землі від 2 до 15 жовтня цього року. Відвідаєте найголовніші місця, пов'язані із життям Ісуса Христа в релігійному дусі. За інформаціями просимо дзвонити до отця Євтимія Волинського, студента 519-536-6778. Запрошуємо вас слухати «Наш голос» – Українське інтернаціональне радіо. Одинока двомовна українська передача розповсюджена до 28 країн.
Наш голос – Ukrainian Roots Radio. Наш голос – Українське радіо коріння. www.нашголос.com. Україна TV.com. Українське телебачення через інтернет. Україна TV.com. Україна там, де ми. Громадські оголошення «Щоколи іде» спонсоровані чартерною фірмою бухгалтерів «Чолкан & Степчук». Chartered Accountants and Business Advisors. Delivering what counts.